В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі брати та сестри, сьогодні неділя преподобного Іоанна Лісвичника. І саме тому я хочу сьогодні звернутися до вас з коротким словом, як завжди, проповіддю, котра буде стосуватись не стільки от євангельського читання, котре ми тільки що чули, а все-таки деяких інших речей, із котрими пов'язан сьогоднішній день. Преподобний Іоанн Лісвичник – це великий аскет, подвижник, я думаю, ви чули про нього щось вже, напевне, котрий жив багато століть тому, він був відлюдником, котрий практикував аскетичні речі, котрі сьогодні важкувато нам адаптувати в наше життя, і ми про це теж поговоримо, але знати про таких людей і читати їхні твори треба, ми про це вже говорили колись. Він є автором роботи, котра називається «Лісвиця», і котра складається з 30 етапів духовного життя людини, котрих людина має поступово, як по сходинках, сходити до Царства Небесного, до духовного оновлення своєї особистості. Я не буду детально вдаватись в розповідь про всі ці 30 етапів. Ті, кому цікаво, я бажав би і закликав би вас, щоб ви прочитали цю книжку, вона того достойна. Це дійсно перлина святоотцівської думки. І такі речі знати нам треба, і не знати їх – це злочин. Крім цього, сама ідея того, що людина має поступово, поетапно сходити від одної чесноти до іншої, сама ця думка, вона існує вже в Святому Письмі. І навіть апостол Петро, зокрема, в своєму другому соборному посланні пише: «Докладаючи всі зусилля, покажіть у вірі вашій чесноту, у чесноті – розсудливість, у розсудливості – стриманість, у стриманості – терпіння, у терпінні – благочестя, у благочесті – братолюбство, у братолюбстві – любов». Тобто з одної чесноти людина має переходити, переростати духовно до іншої чесноти. І ось цей текст, він так умовно називається в богослов'ї «Лісвиця святого апостола Петра». Тому ось це є дуже важлива думка, як на мене. Чому? Тому що часто люди захоплюються якимись такими високими глобальними богословськими речами, як я вже казав пару тижнів тому, не поклавши достойно міцного фундамента у вигляді елементарних якихось чеснот і речей, котрі всім є необхідними. Один з публіцистів сучасних православних, архімандрит Рафаїл Карелін, він писав, що в аскетиці, тобто в духовному житті, будь-який стрибок уверх, по суті, є зривом у безодню. Чому? Тому що будь-яке намагання здобути щось через, минувши кілька етапів, якесь захоплення високими якимись такими споглядальними речами, без елементарних загальнолюдських цінностей в житті людини, це є вже неправильний шлях до спасіння. Ми на проповідях, в телевізійних передачах, в радіопередачах духовних, ми часто чуємо про такі там категорії, такі якості, як молитовність, духовність, духовне споглядання, послуг, смирення там і так далі. Але згодьтесь, що дуже рідко представники церкви говорять про такі елементарні речі, як вихованість, ввічливість, обов'язковість в усіх своїх повсякденних справах, так? Увага до ближнього, повага до людини. Ось такі загальнолюдські речі чомусь вони оминаються увагою багатьох християнських проповідників. І про це я хотів би сьогодні сказати, про абсолютно якісь побутові ситуації, котрі говорять про те, чи є в людини духовність істинна, чи її немає. Незалежно від того, якими є зовнішні обставини її життя. Мені доводилось стикнутися із тим, що багато хто з водіїв маршруток, наприклад, просто-напросто не хочуть зупинятись і минають зупинку, хоча там стоять і літні люди, і не тільки літні, а просто люди, котрі поспішають кудись. Вони проїжджають мимо, навіть не піклуючись про тих людей, не думаючи, що вони кудись поспішають, у них якісь справи. І при цьому дуже часто можна побачити, що у кабіні водія наклеєні іконки. І от як ви думаєте, наявність цих іконок, вона свідчить про духовність цієї людини? От я думаю, ні. Тому що, абсолютно. Тому що основний критерій – це ставлення до ближнього. Основний критерій, за допомогою котрого ми визначаємо, чи людина дійсно є християнином, чи це тільки імітація. Тому ось такі зовнішні атрибути, вони не спасають. Вони не дають людині статуса християнина, якщо вона вчиняє безбожно і антигуманно по відношенню до людей. Дуже часто буває так, що сучасна молодь, на жаль, абсолютно не намагається надавати місце літнім людям. Але ж це елементарні речі. Я пам'ятаю, мене це ще в школі вчили вже кілька десятиліть, можна сказати, тому. І це закарбувалося в моїй свідомості. Мені дико, коли сьогодні сидить, знаєте, як Карлсон казав, в міру упитаний мужчина в повному розквіті сіл,
А при цьому бабці або дідусі стоять і абсолютно не можуть уже вистояти, а людина не реагує на це. Або тінейджер, котрий встромив собі плеєр у вухо, відвернувся у вікно, і начебто більше всього світу не існує, крім нього самого і його музики. Це, звичайно, біда. Ось це теж бездуховність. Хтось може сказати, ну для чого про таке говорити на проповіді? Але це все, на моє глибоке переконання, ось із цього починається духовність. Це той фундамент, це та перша сходинка, після котрої йдуть усі ці лістовиці, чи то апостолів, чи то преподобного Іоанна там, і так далі. Навіть справа не тільки в молоді. Часто я був свідком і абсолютної невихованості літніх людей. Похилий вік ще не гарантія мудрості і ввічливості, тому що часто криють ту бідну молодь уже такими епітетами, що терпіння не вистачає це все слухати. Хоча не вся молодь у нас така недостойна. Є прекрасні молоді люди, котрі притомні, адекватні і на котрих можна покладатися і бути впевненим за майбутнє нашої держави. Часто кажуть, знаєте, от згадують 10 заповідей Мойсея і кажуть, шануй батька і матір твою. Це дійсно так, це правильно, це правильні слова. Але не можна маніпулювати цими словами. У Біблії є інші слова, про котрі мало хто пам'ятає, я вам їх наведу. Апостол Павло пише, послання до Колосян, 3 розділ, 20-21 вірші. Він пише, діти, будьте слухняними батькам вашим в усьому, адже це угодно Господу. Але, батьки, не роздратовуйте дітей ваших, щоб вони не сумували. Тобто взаємна має бути повага, обоюдна. Батьки також не повинні роздратовувати дітей, ображати їх, зневажати, давити, пригнічувати їхню особистість, вчиняти психологічний тиск і так далі. Це неприпустимо. Ось про це теж треба пам'ятати. Далі. Я думаю, хтось із вас, напевне, стикався з цим, коли людина йшла, виносила мусор і так і не дійшла. І так і кинула, і так і полишила. Ось ще один вияв. Не просто невихованості, а бездуховності. Духовність починається саме з цього. І тому можна багато про які речі говорити. Я хочу сказати про те, що духовне зубожіння і безбожне суспільство, воно починається не з порожніх храмів, як багато хто думає. Порожні храми – це вже наслідок. А воно починається із неповаги до ближнього, котра виявляється в усіх цих ситуаціях, котрі я от сьогодні так змалював образно. Це все неповага до людини, неповага до своїх колег, неповага до своїх співгромадян, до своїх братів і сестер християн. Це неповага до творіння Божого, по суті, а неповага до Божого творіння – це є опосередкована неповага до Творця. З цього йде і безбожність. Тепер я хотів би сказати пару слів про таку духовну імітацію, духовне акторство. Я от готувався до сьогоднішньої проповіді і в одному з творів знайшов чудові слова. Ці слова належать Томасу Мертону, це видатний містик, такий духовно-авторитетна людина для західного християнства. У нього багато цікавих думок. І от він пише, що найсвятіші люди майже ніколи не вирізняються в хорі у святковий день якимось піднесеним чи надміру збудженим виразом обличчя. Люди, які вдивляються сентиментальним поглядом у фігуру Богородиці або у ікону Богородиці, неважливо, часто мають найгіршу вдачу. Про що йде мова? Що ті люди, котрі використовують молитовний напівшепіт, схилену голову, складені ручки, погляд втуплений у підлогу, це ще не ознака духовності. Це може бути акторством, духовною імітацією і намаганням видати себе за духовну людину, не будучи такою. Я хочу сказати вам наступне, що і протягом навчання в семінарії, і протягом тривалого служіння там, в Кіровограді, котре в мене було, я зробив для себе висновок, що саме ось такі люди, котрі отак імітують високу духовність, вони перші тебе здадуть, продадуть, як казав Паніковський, куплять, а потім ще раз продадуть, але вже дорогше. Оце 100%. А ті люди, котрі, можливо, якісь мають вади духовні, котрі, можливо, недосконалі, але котрі щирі і просто адекватні і притомні, вони тебе підтримають, вони тобі нададуть руку допомоги тоді, коли це треба. Тому я закликаю вас не обманюватись ось такими зовнішніми намаганнями видати себе за високодуховну людину. Ми живемо у вік імітації. Імітації професійності в багатьох сферах і імітації духовності в нашій сфері. Тому хочу сказати ще одне, що от ми сьогодні часто рівняємось на Європу і кажемо, що ось ця цивілізація – це те, куди ми прагнемо, те, до чого ми хочемо долучитись і стати частинкою чого. І це правильно, це абсолютно правильно, я це підтримую. І я хочу сказати, що Європа в тому вигляді, в котрому вона сьогодні є,
це взірець цивілізації, хоча там є проблеми, звичайно, це зрозуміло, там іммігранти і так далі, там є свої нюанси. Але Європа стала тим, ким вона є зараз, завдяки тому, що в один прекрасний момент, кілька століть тому, вони усвідомили, що духовність – це не тільки якийсь невеличкий аспект життя людини, а вона має пронизувати всі аспекти життя людини. Професійність на робочому місці, те, як ми ставимося до того, що ми робимо. Це теж вияв нашої духовності. Якщо людина сидить на робочому місці, коли нікого немає навколо нього, і вона виконує свою роботу тяп-ляп, аби як, знаєте, аби день до вечора, є така концепція, то це значить, що людина не вірить в те, що Господь її бачить зараз. Просто не вірить. І виконує роботу аби як. Якщо ж людина щиро вірить у всемогутність Божу, у його всюдисущість, що він все бачить, вона буде виконувати все найретельнішим чином, навіть якщо її ніхто не бачить. Ось це теж ознака духовності. І в багатьох аспектах нашого життя, я б сказав, в усіх аспектах нашого життя, треба пам'ятати, що є Бог, котрий бачить усе. І в сімейному житті, і в професійній діяльності, і в релігійному аспекті нашого життя, і в наших дружніх відносинах, взаєминах, і в наших соціальних зв'язках. Треба пам'ятати, що ліствиця нашого спасіння, вона починається з елементарних речей, повсякденних речей, котрі ми не вважали за вияв нашої духовності, але це так і є. Тому перед тим, як переходити до якихось важливих таких глобальних, високодуховних речей, давайте міцно укріпимо самі себе в усіх тих речах, про котрі я сьогодні вам намагався сказати. Дякую вам.